Це територія агрокомбінату Пуща Водиця, державного підприємства, яку планують забудувати багатоповерхівками. Відповідно до проєкту детального плану території вулиці Кондратюка. Позаду мене Мінський масив знаходиться. Зараз позаду мене лісові квартали, які плануються перетворити на буферний парк, так би мовити. Ну і ми бачимо, тут зараз пустка, пустир. Люди ось будують собі дітвора всякі халабуди, всякі розваги собі тут шукають. Ми строїмо дом. А, ви хочете відбудувати цей сарай, да? Ну, це був агрокомбінат Пуща Водиця, і тут, бачите, дуже багато всього було, раніше теплиці, землі багато було. А зараз тут хочуть побудувати 17-25-поверхових будинків. Так що ваш сарай дуже швидко можуть забудувати. Ну, я так зрозумів, ви любите шукати такі місця для розваг, де тихо, нитка. Підростки, мені, ну, як люблять бігати по цим різним дорожкам. Да, ага, ага. І якщо тут забудують, ви будете шукати інші місця, правильно? У нас просто полярний захід. Да. Ну, типа, місце іщемо, щоб потім як-то так сидіти там в літом компанії. Ні, ну можна в лісі це робити? Ні? Ну, ні, ми вже боїмося. А чому? А там були якісь алкаші. А тут під землею ще приходить газова труба. І написано, що обережно газ. Люк, звичайно, напівприкритий. І ось так, вогненебезпечно. Не хочете? Але якийсь тут лад треба надати, так. Але я, ну, не забудову. Ну, ви знаєте про плани? Ну, парк, я не знаю про плани. Тут забудова планується, так? 17-25-поверхових будинків. Цілий комплекс. Зону відпочинку якийсь би парк зробили, мені так здається. Це земля державної власності. А парк вам обіцяють зробити з території 14-го кварталу лісу. Тобто от з лісу вам хочуть зробити парк. Ні. Лісу хай залишається ліс, але треба там теж якось поприбирати трошки. То вам же скажуть, ми вам в лісі побудуємо доріжки. Ми ні, вам... ні, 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 ні. Не хочете доріжок в лісі? Не хочу, не хочу. Мені і так гарно. Дивіться, у вас зросте кількість населення на 11500 жителів отут. Ні, люди куплять це житло, вони приїдуть, це не обов'язково. Хтось з Києва, хтось не з Києва, але відразу виникне, ну, таке навантаження на район, на ліс. 99-та школа, вона і так переповнена, там 1500, якщо не ошибаюсь, чоловік, зараз я там вчусь. 9-та? 99-та. А, 99-та. Так, да, ну, на нього теж навантаження буде, 29-та рядом з Києвом. Ну, не знаю. Поскільки у вас в класі чоловік? У нас, ну, ми 11, вже менше людей уходили. Зараз у нас 26, але до цього у нас було 36. Угу. 36? Так, да, 36. І в перших класах у нас, от два роки назад буквально, у нас перші класи А, Б, В, Г, Д, по-моєму. Да, вторая зміна. Вторая зміна. Реально переповнена школа, не вистачає учителів, іноді ми в актовому залі. Ми дуже негативно до цього ставимося, тому що у нас і так транспорт вже забитий під час карантину. Не можемо сісти в автобус. Не можемо, так. А ще, а так, ще більше народу буде тут. І я проти вирубки лісів, тому що чим більше людей, тим далі починається будови. Відсувається ліс і там строїть всякі... будинки, так, да, кафе, так. Ну, нам там пропонують буферний парк, так би мовити.
І ще розповідають, що газопровід високого тиску, який там проходить, його будуть переносити. А якщо переносити, то це ясно, що куди? Куди? В ліс. В ліс. Звичайно, в ліс. І ні, це буде дуже погано, чесно, для мене. Хочуть забудувати, там краще дійсно зробити парк, сквер тощо. Ну, тут же нужно оценивать с двух сторон. Со стороны тех, кто будет там жить, допустим, да, и со стороны тех, кто здесь уже живет. Вот, если это будет безопасно и, скажем, приемлемо для обеих сторон, то я не вижу в этом ничего плохого. Угу. Ну, а вы ознакомливались с детальным планом территории, проектом? Нет, у меня не было возможности это сделать. Ну, дивіться, там 17-25 поверхівок. Если будет создана, скажем так, вся инфраструктура, которая не будет мешать району в дальнейшем, да, то есть это отдельный коллектор, да, допустим, инфраструктура тех же самых детских садов, поликлиник. Два детских садика планируется, невідомо, правда, якої форми. Да. Если это все будет создано и которое будет обслуживать, допустим, этот комплекс, да, то в этом ничего плохого нет. А если это будет, ляжет на нагрузку района, то, конечно, в этом вижу проблему. У вас немає гаража в Мінському, в кооперативі ГБК Мінський? Ні. Зрозуміло. Там просто частину гаражів планують знести, щоб побудувати багаторівневий паркінг для комплексу. Конечно, когда происходит передел имущества, которое уже есть у людей, это тоже плохо без их согласия. Вот. Возможно, будет какая-то альтернатива, я так думаю. Может быть, все-таки. Mm-hmm. Может быть, дадут места им в этом паркинге. Не исключаю, может быть. Не хочете на відео просто говорити, так? Да? Я зрозумів. Більше в плані, вона працювала якраз на території пищеводиці, що буде територія якась земельна задіяна, заповідника забрати. Звичайно, правда. Негативно. Негативно? Ну, на минулому тижні, на цьому вже ще тижні, земельна комісія Київради погодила такий детальний план території мінімальною кількістю голосів. І тепер цей детальний план території будуть виносити в сесійну залу Київради. Тобто, коли депутати Київради вже проголосують, відповідно, тоді забудовник отримує всі можливості. Ви знаєте, на Гірові Дніпра, одного рівня, там біля базар, там теж був мітинг, там люди стояли, і пікети, і ночували, і Кличко приїжджав, і стоїть тут комплекс. Я думаю, що тут вже народ нічого не рішить, його так і залишить. Якщо на Київраду буде сесія, то, ну я вам скажу, як, корупція була і залишилася. Я вважаю, що Кличко, як чоловік, непогано, але от порядку немає. От взяти на заправки в нас у Києві, на Богатирській, своїх штук, наверное, 8 людей. А проживо скільки? Одна заправка через 2 кілометри листа. А їх там одна за одною. Хто рішає ці питання? Київрада. Хто дає дозвіл? Київрада. Так само здесь буде на опущі тут.